Відбувся творчий звітній концерт Самбірського училища культури у Народному домі. Концерт розпочався з привітальної хореографічної композиції постановки «Ніни Шпот». Перед глядачами виступили камерний хор «Домінанта», керівник Ореста Кінаш, ансамбль бандуристів, керівник Ольга Голод, ансамбль народної музики, керівник Михайло Кащак. Незабутні враження залишили по собі чоловічий квартет, керівник Іван Хай, оркестр народних інструментів, керівник Михайло Кащак та зведений хор студентів училища, керівник Леся Мигалик, у виконанні яких звучали твори, українські народні пісні «Гілочка Буску», «Коло млину, коло броду», «Гуцульська рапсодія» та «Гулака Артемовського», «Молитва за Україну» та «Запорожець за Дунаєм». Впродовж усього концерту танцювали різножанрові хореографічні композиції, ансамбль народного танцю «Самбірчанка», керівник Ніна Шпот, ансамбль народного танцю «Дністрові зорі», керівник Віктор Скрипник, ансамбль бального танцю, керівник Анатолій Шпак та ансамбль сучасного танцю, керівник Василь Шпот. Талановито виконували концертні композиції дует саксофоністів у складі Наталії Приленської та Тараса Поручника і вокальний дует у складі Вікторії Турок та Михайла Саса. Концерт завершився піснею «Родина», яку виконував естрадний оркестр училища, керівник Генріх Мельнарович.